Каркасний будинок на плівці 150 мм, вати поганої якості, потім ОСБ із повітряним прошарком. Зверху поклали ще 100 мм хорошої вати, вентфасад і фасадні панелі. Щось ви тут намудрили такого, я не знаю, Алекс, вибачте. Фасадні панелі – це те, що клеїться. Навіщо там вентфасад і фасадні панелі? Це заборонено по нормативу. Ви що, знущаєтесь, що ли? Чим погане таке рішення? Так, а що тут гарного? Я щось не зрозумів. Що гарного? Тобто, ну, 150 плюс ще 100 Вт, тобто 250 мінеральна вата. Ну, це добре. Це ви по теплотехнічному нормативу проходите. Після вентфасаду у вас пінопластові панелі. У нас, якщо це вентфасад, це заборонено використовувати пінопласт прямим текстом, тому що якщо полум'я, то це горить, ого. Далі, якщо дерево з пінопластом об'єднати, то там при случаї пожежі така комбінація диму виходить токсичного, що 2-3 вдоха людини і все, і помирає. Просто помирає. Тому що дерево горить, підтримує полум'я, і навіть якщо у вас пінопласт Г1, якщо є полум'я, горить, дуже гарно горить. Тому фасадні панелі, ну, просто це така загальна назва фасадної панелі. У нас часто їх називають саме на пінопласті. Плитка там або декоративна штукатурка якась називають фасадними панелями. Звісно, ми можемо казати про японські панелі, про панелі Треспу там, наприклад. От і так далі. От. Значить, цей будинок, ну, по цій технології будинок потребує примусової вентиляції. Тому якість цього будинку, вона буде вираховуватися по якості вашої вентиляції. А ви про неї нічого не написали. Людині треба дихати. Треба виводити продукти життєдіяльності. Це пара, запахи, волога, сморід. Все це треба виводити. Хто цим займається в цьому будинку? Де вентиляція? Тому що цей будинок з плівкою потребує штучної примусової вентиляції. Так, будь ласка.